Доброго ранку. В ефірі Суспільного мовника «Його Поділля» випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці 20 грудня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Ліквідувати дитячий санаторій «Світанок», в якому оздоровлювалися діти з усієї Хмельниччини. Таке рішення пропонують прийняти депутатам Хмельницької обласної ради на черговій сесії, що відбудеться сьогодні. Причина – в державному бюджеті на наступний рік не закладено коштів на утримання санаторіїв, а місцеві ради не готові фінансувати подібні заклади в повному обсязі, пояснює голова Хмельницької обласної ради Михайло Загородний. Яка доля очікує на санаторій «Світанок», дізнаємося сьогодні. На пленарному засіданні сесії обласної ради працюватимуть кореспонденти Суспільного. Центр мистецтв відкрили в середмісті Славути, в приміщенні колишнього кінотеатру, який через брак глядачів закрили, розповідає теперішня директорка Центру мистецтв Людмила Скрипнюк. Натомість велику глядацьку залу на 300 місць переобладнали на концертну. Наше місто Славута, воно таке творче, і дуже багато у нас є таких творчих колективів, і дитячих, і молодіжних, де хотіли би себе реалізовувати. І нашої сцени в міському палаці культури це замало. В школі у нас займається біля 400 дітей, і саме в цьому приміщенні у нас навчаються дітки класу хореографії, де відвідують десь близько 80 дітей. Зі слів директорки центру, 27 грудня на оновленій сцені відбудеться перший концерт. Виступатимуть співочі й танцювальні колективи Славути. І кіно в центрі мистецтв демонструватимуть, розповідає Людмила Скрипнюк. Для цього обладнують невелику залу на 18 місць для перегляду кінострічок та аніме в форматі 3D. Тут планується демонструватися і кінофільми. Люди нашого міста, і не тільки, вони вже мріють, щоб попасти на показ кінофільмів. Думаю, що центр мистецтв, він щоденно буде заповнений такою творчою атмосферою. Гроші на реконструкцію колишнього кінотеатру взяли з міського бюджету. Коштував такий ремонт приблизно 1 мільйон гривень і тривав 3 роки, каже Людмила Скрипнюк. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі в Хмельницькому. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська розповідає, загиблих і травмованих немає, водій був з ознаками алкогольного сп'яніння. Нетверезих за кермом за ніч на території обслуговування патрульна поліція виявила 4. Порушень правил дорожнього руху поліцейські зафіксували 49 випадків. На службу 102 в обласному центрі надійшло 62 виклики. 9 дітей народилися вночі в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. Це 4 хлопчики та 5 дівчаток. З найбільшою вагою 4 кілограми народився хлопчик, з найменшою 3 кілограми 50 грамів – дівчинка. Святий Миколай сьогодні запрошує на гостину хмельничан. Відкриття о 18-й годині. Розташовується гостина в середмісті біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, там, де різдвяний ярмарок. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Буде святий Миколай, який запросив до себе у гості різних таких казкових персонажів зі всього світу, які, власне, виконують цю почесну місію, дарують подарунки і здійснюють мрії дітлахів у всьому світі. Буде спілкуватися з юними хмельничанами, будуть його помічники, ну і, звісно, будуть подарунки для юних хмельничан. Це сюрприз, тому, власне, вже з 20 грудня зможуть наші дітки побачити ці сюрпризи і отримати їх. Треба бути слухняним протягом року, треба гарно навчатися, треба знати якийсь віршик або молитву, яку ти будеш розповідати Святому Миколаю, і тоді ти отримуєш, звичайно, що подарунок. Працюватиме гостина Святого Миколая у Хмельницькому до 9 січня з 17 до 19 години. 70 медалей привезли спортсмени Хмельниччини з чемпіонату світу з козацького двобою. 37 спортсменів представили Хмельницьку область на цих змаганнях, з них 22 увійшли до збірної України. Про це розповів старший тренер Хмельницької спортивної підготовчо-міліцейської школи «Самсон Право» Гаррі Осідлевич. За його словами, у змаганнях брало участь близько 1200 спортсменів. Чемпіонат світу з козацького двобою відбувався у Харкові. При
привезли 70 медалів, з них 22 перших місця, 20 других місць і 28 третіх місць. Хочу відмітити декілька спортсменів, які привезли не тільки одну медаль, а мають по 4, по 3 медалі. Це Осідлєвич Єлизавета, яка має 4 медалі, 2 перших, 2 третіх. Каторга Валера, який має 3 перших медалі і одно друге місце. Хочу відмітити ще Алексійчука Богдана, який має 3 медалі, 2 перших, 1 третє. Попадюк Анна, який так само має 2 перших і 1 друге місце. Це вже останні змагання цього сезону, каже Гаррі Осідлєвич, і додає, на чемпіонаті світу з козацького двобою йому особисто вдалося здобути 3 медалі. Також я виступав на цих змаганнях, маю одне перше, два других місця. Виступав я в трьох версіях, маю в легкому контакті маю друге місце, ката зі зброєю друге місце і ката без зброї, а називається воно однотан, маю перше місце. Наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в мережі YouTube, а всі наші коментарі і сюжети в мережі YouTube, на нашій сторінці Facebook та на нашому сайті. Побачимось!